і Тім стояв проти Сларка, то він його вбивав там, починаючи з третього рівня. Mm-hmm. Просто. Тому що нічого не може зробити Сларк цьому героєві. А по грі далі Тімберу можуть бути трішки проблемки, якщо на нього є контроль. От, а на лінії він знищує практично будь-якого керрі, і йому паралельно, що відбувається на карті. Так, Бістмастер заблокований п'ятим блоком від Ліквід, там Ember Spirit, ну і цікаво, що буде появлятися у нас далі від команд. Ну дивись, Team Liquid мають зараз добирати керрі, тому що у них є Last Pick, і бажано було б закрити мідером всіх. Uh-huh. Героїв, які є на карті. Плюс йому було максимально комфортно стояти. Так, і ми знаємо, що Койква це може зробити, там якийсь умовний шторм залетить, чи якась бруда, чи ще щось, там великі беруть Хускара. Вау, оце от давно ми не бачили Хускарчика від Оракла, точніше. Це дуже така... Знаєш, це є навіть ймовірність того, що Хускарчик буде на легку лінію. Є така ймовірність. От, в них є last pick, вони можуть собі дозволити це, типу, свапнути його на мід, свапнути його на легку лінію. Я не скажу, що це суперкрутий герой проти Тімбера, тому що Тімбер б'є пюром, розумієш? Він не б'є магії, він б'є пюр демеджем. І він зрізує основну характеристику в великій кількості. А Хускар у нас силовик, і Хускарові не те, щоб суперкомфортно. Якщо Тімбер там придбає в якийсь момент чудовий алебарду, то 5 секунд висіти в алебарді дуже і дуже неприємно. Опа, так. Руйнівник міфів Євген. Руйнівник міфів Євген. Зараз тестану одну річ. Чи знімає ультимейт Оракла алебарду? Тому що це ж максимальне розвіювання. Але алебарду навіть БКБ не знімає. Чи зніме його ультимейт? Мені здається, що ні. Ага. Опа, річ. Ворожого героя. Ворог. 10 секунд remaining. Зараз одну річ я спробував, і скажете, чи чути мене в обох вухах після цього. От, поки я почекаю ваші відгуки. А тут Рікі. Рікі і блокують Драгонайта. Блокують Драгонайта Team Liquid. От, не хочуть вони, щоб їх там запушили якось. Алебарда не знімається нічим. Неможливо її розвіяти ніяк. От, і через це Оракл, типу, не може засейвити Хускара в якийсь ігровий момент, якщо на ньому алебарда висить. Рікі Маро від Ніко Бейбі. Бачили ми того Рікі Маро, дуже частенько бачили, і бачили, як його пікали гамбіти. Дуже багатько його пікали гамбіти. Не знаю. Останнім часом він мені не дуже подобався, якось не клеїлось у цих Рікі Маро, і команди, здається, вже зрозуміли, як потрібно проти нього грати, і що потрібно робити. Але в цьому драфті, якщо це Хускар буде керрі, то Рікі Маро буде справлятися з ним. Я думаю, що є всі шанси, щоб якби Рікі більше, ніж Хускар, скажімо так. Так, ну це непогано. Подивимось, як це буде працювати насправді, але виглядає досить непогано. Манки Кінга заблокували. Ну, цей герой так дуже популярний в стадії останній. Його часто блокують. Або люблять забрати на last pick, я так розумію. І це... Вау! Razor! Ну, проти Хускарчика це, не знаю, типу і непогано, в принципі. Типу і непогано, але є ймовірність того, що тут зараз може з'явитися павучок один цікавий такий. Вони підруйнують максимально лінії Alliance. Дивись, Хускар іде стояти на верхню. Разорові доведеться йти в офлейн. І він там... А ні, ну, для чого? А для чого? Коли можна взяти купу? Як я і казав, це буде... Що? Мікі грає на... Я не розумію, це керрі, квопа і Хускар мід, чи що? Ну, дивися, можливо, просто Койкві зручно грати на Хускарчику, і вони все одно відправлять його на Easy Lane, а Міка відправлять проти Рейзера, і будуть старатися, просто, я так розумію, можливо... Вони часто свапаються, знаєш, то той йде на мідлейн, то той, але... Люблять, що люблять? Люблять саме цих героїв, і, напевно, комфортніше грати, тому так і зробили.
Ну що, я бачу у двох вухах... Момент здивування, так? Дивися, у двох вухах мене стало чути. Тепер, ну, напевно, це я щось трошки дурненький, але в ОБСі натиснув стерео, чути в одному, в налаштуваннях мікрофону. Натиснув моно, чути вдвох. Це як 80 золота для кожного, ну, але не для кожного, але для кожного. От, це, але для кожного. Це з цієї опери. Це з цієї опери. От. Сподіваюся, що і по гучності все добре, друзі. От, вибачайте, що так налаштовуємо. Я ж кажу, просто деякі зміни і тут сталися, тому потрібно було трішки не встиг налаштувати все нове. Ну що, драфт завершився. Євгене, драфт завершився. Ти його прекрасно прокоментував, проаналізував, поки я грався з налаштуваннями. Як ти думаєш, хто тут переможе? Я, не дочекавшись тебе, скажу: Ліквід, Хускарчик і Оракл мають перемагати. Є Рейзор, є Рікі, є Тімбер, є Вінтер Віверна, також дуже хороший пік Віланс, але я хочу, щоб виграв Хускар і Оракл. Що ти скажеш? Ну, я поставлю на Еллайнс. На Еллайнс. Так, але я тепер див... Тому що, типу, Хускар на ізі лінії, це таке собі діло. Його насправді дуже легко законтрити, в нього, ну, типу, в нього. Йому потрібен рівень. Він стає сильним героєм, коли в нього є рівень. А на перших рівнях ці списи вони нічого не завдають практично. Він не те, щоб якось заважає. В один прекрасний момент Есфор зайде за вежу, а він зайде. От, і він не буде просто стояти і контактувати з тим Хускаром. Його не вбити, він буде фармити. Утримає шостий рівень швидше, ніж Хускар, і все, Хускар помирає, він його просто зріже з мапи. Просто в мене більше запитання до цього вибору Рікімару, але Ніко Бейбі грає на цьому герої, так що питання можемо вже якби забирати зразу ж. І ще одне в мене питання є, для чого вони блокували Манкі Кінга, якщо планували брати Рейзера? Типу, тому що Манкі Кінг неприємний герой проти КВПи? Можливо. Ой, ні-ні, Манкі Кінг неприємний герой проти Тімбера? Можливо, але проти Рейзера він не може стояти. Ну, типу, вони б його не брали. По грі було б дуже складно Манкі Кінгові. Ну, таке, що є, то є. В смоках бігли, Alliance, бачить боксі, але... Ігнайтек полетів, Тайга вгризаються в Тайгу, Тайзі дуже боляче, це ізі ФБ для ФНГ. Ну, от якось так. Чарівно, пише Ханський. Просто чарівно. А чому так мало героїв? Чому так мало героїв? Можна було трошки більше, так? Так. Когось не вистачає. Це мав запитатися Shadow Demon, так? А чому так мало? Чому вас тут так мало? Тільки в п'ятьох і можете. Так. Ну що? Лунає Сурма початкова. І рунку забирає тут все ж таки боксі. Три для Ліквід. Так, три для Ліквід. ФБ віддали, але якби забрали три рунки, тому плюс-мінус хоча б щось собі та й здобули. І через це у ліквідів перевага. Як тобі таке? Я ж тобі кажу, чотири руни — це більше, ніж ФБ завжди. Три руни, бачу, більше, ніж ФБ. Навіть три, так, навіть три руни більше, ніж ФБ. І... Хускарчик були... Опа, а це тріпла. А це тріпла проти Хускарчика. Хускарчик на першому рівні спис вивчив. Ну, насправді, да, немає сенсу вивчати пасивку, тому що ти не дуже хочеш і просідати. Але ну, фармити тобто було, певно, зручніше трішки. Вони хочуть його повністю загнобити, так? Вони його... Щоб... Дивись, якщо вони стоять тріплою, то й очевидно і тут має стояти тріпла. Якщо тут стоїть тріпла, то Хускар що? Правильно, не утримує експи. Або утримує її дуже і дуже мало. Рікімару щось там утримає своє на верхній лінії. Ми знаємо, цей хлопака вміє і може. Угу. Так. Ну а на центральній лінії ось ця от класика. Рейзор проти Queen of Pain. І всі ми знаємо, що Queen of Pain тут просто must вигравати цю лінію проти Рейзора. З рівнем все буде складніше і складніше для Рейзора. От умовно третій рівень і все, такі вже проблеми. Цей дротик в двієчку і все. Я не розумію, чому Лімп навіть не намагається. От, так, він навіть не спробував кидати цей дротик. Не дротик, а статік лінк. Ну, 4 демеджа витягнув. Так, якби і зрозумів.
він під ренджа це зробив, розумієш? Вся фішка в тому була, щоб це зробити під рендж геро, під рендж кріпа, щоб задинаєти його. Ну і він зміг це зробити, так, дротик двієчку, боляче лімбу. Ну і якби страждання. Розпочинається страждання Рейзера на центральній лінії. Тим часом в Койко тут теж нічого доброго не видно поки що. У нього три кріпи добиті. І це звичайно... Просто подивись, що СВР робить. Просто підходить і дає тім Еврайс Дес цей. Смертельна циркулярка. І так, така якби весела гра зразу така у Хускара стає. Така циркулярка, що просто... Смертельна циркулярка. Бачите, Євген Молодець починає вивчати український переклад. За це йому респект. Ні, деякі насправді назви дуже круто виглядають. Так, Койко, і боляче. Але допомогло. І глядач, що допомогло? Не допомогло. С4 його спиляв просто циркуляркою своєю, так? Ні, цей Тімбер, це такий класний герой. Він, його озвучка, його рухи, як він неймовірно класний, от реально. Оця адаптація його, це перенесення з тієї доти, воно, ну, він крутіший мільйон разів. На топі ФНГ боляче, йому дуже боляче, він помирає. Чудовий кіл від Ліквід. Ну, тут насправді було просто реалізувати цей дізрапшн під хустом. Там ще був Double Edge, Retaliate. І якби FNG тут вижити було. Хоча ні, Retaliate в нього не було, просто Double Edge і хустом. І ілюзії побили. Перше вбивство для Ліквід. Непогано. Mm-hmm. Ну, але потрібно щось робити за нижню лінію. Ну, Койко там страждає. 5 кріпів, друзі. В Оракла 5 кріпів. І в Койко. Оракл, якби, магії добуває, певно. Хоча б, та? Я, до речі, дивився, що VG Gaming на свого Тімбера придбали першим артефактом, ну, типу, після Soul Ring'а робили Некра. Я, правда, гру не додивився, але мені здається, що це не дуже доцільно. Я надіюсь, що Сфор не буде повторювати такі білди. Думаю, що ні. Так. Сфор класик, і він буде грати більш традиційно. Ну що, на четвертому рівні. Рекі в армору двічку, і все. От просто Хускар нічого не робить. О, максимально нічого не робить. Воно то, типу, завдає, ти гориш, але ні. Але підійти ти не можеш, кріпів ти не б'єш, 8 кріпів в Койко. Я не розумію, чому Alliance нічого не навіть не пробують зробити. А що можна зробити? Ну, не знаю, прислати сюди Shadow Demon'а. І що він зробить? Вправити Койко на топ. Оце реально. Койко поставити проти... Не ставити проти Дімбера. Ні, так, ні. Намагається жити, використовує Healing Self, S4 побіг за ним. Але Інсайня буде жити. Це руни. FNG зараз має забирати тут рунку, тому що там немає монети Disruption. Це три руни для команди Alliance і маленька буква G в кінці. От. Ну, типу, гамбіт. Маленький гамбіт і багато Alliance. От. Ну що, Хускарчик, до речі, дивись, теж пачку привів кріпів сюди. Так, у Хускара немає ніякого підсейву. У Ханскена просто немає Arctic Burn'а. У нього є Фейрік, це все, що в нього є. Але S4 не буде дайвити. Тут скасовує телепорт, Койква. Койква зараз може померти, всі шанси в нього є, але ні. Його не потрібно вбивати. Якщо ти його вб'єш, він прилетить знову фульний. Для чого? От хай бігає там собі оце. Щоб знову вбити. Він собі приніс аж 3 танго. Ну, він просто його не підпускає до кріпів. Дивись, що він робить з цим. Ой, яке знущання. Світловашно. І зараз одна секунда. Ні, не хоче дайвити, підтверджую. Ну, типу, най буде. Так, Ханскін. От Ханскін зараз може отримати по обличчю. Так, і Ханскін отримує забули по обличчю. Про нього, і Койква каже, я зараз буду робити кіли. Так, ще і Інсайня робить цей кіл, ну можна було б спробувати все ж таки віддати Койкві. В нього і так біда, йому 165 золота аж ніяк би не завадило. Ну але... Рунка тут досі є, і що, невже Інсайня її забере? Вау! Я так гадаю, що він... Вау! Інсайня такий, опа, бонус! 2-2 по рунках. Непогано. І певно мав лімп забирати. Так. Зараз лімп іде перевірить, ні? Лімп займався тим, що він б'є кріпів. Подивись, я тобі так скажу. Лімп великий молодець. Він відстояв цю лінію на п'ятірочку просто. Типу, нічого особливого він там не просів. Угу.
Мікі дротик трієчковою вивчив, якби це бустануло. Та ні, вони навіть по XP в рівні, на рівні одному. Зараз запушить лінію, до нього ще прийде бачка кріпів, і він просто супер великий молодець їм. Реально красунчик. С4 продовжує тут знущатися з карчика, ну хоча б він під вежею тут кріпів якось намагається добувати, і трішки його насправді кріпстат зріс. На топі, боксі, тут приходить FNG, і Лім є, тіксо вже трейд, стандить FNG, боляче дуже боксі, його вбивають. Тайга дає дизрапшн, але... Там на стомпіт не вистачало тримани. Тримани просто не вистачало на стомпіт. Він би протиснув би і не помер би, але не було мани просто. От тобі команди, от професійна команда, вони подивились, прорахували, оп, перелітає Рейзер і привіт, друже, 6 так і Лім забирає. Паханський знову нападає Койква, Інсайня дає Fortune Ends, є Cold Embrace, але Інсайня знову ж таки його добиває своїм нюком. І що? Пішов під хіл Фускарчика, буде жити, так. Буде жити, і у Койкви вже 6-7 рівень, а де він XP скільки на... Ну дивися, його от, після цього залишили сам останніх 3 хвилини, він стояв просто сам і фармив кріпів під вежею. Ну так все, типу, його тепер вбити не вийде, тому що у Кімбера немає пили, його... Ой, так, стомпіт протиснуто. На топі стомпіт. Рік і Маро. Буває боксі, Рік і Маро, молодці, Лім, знову ж таки, тут як тут. Койква страждає від нейтральних кріпів, відходить боксі, статі Лім пішов, боляче, Міки прийшов сюди, Форчун Зет летить в Лімба, його застанили, намагається Міки його пробити, так, ультимейтом Соні Бейвом добиває, FNG теж помре. Прекрасна ротація від Ліквід на верхню лінію. Ти знаєш, ну от, я не знаю, чи ти дивився вчорашній матч Liquid проти Secret, але там було ідентично. У них була, вони виграли свою лінію на топі просто неймовірно. Там був Слардар, і не пам'ятаю, який саппорт, а Слардар третя позиція. І вони ніяк не використали цю перевагу. А от зараз ротація від Міки, це вже певний висновок, напевно, з попередньої гри. Бо, тому що вони бачать, що в них на топі в Кентавра все добре. І потрібно, якби, тиснути на це місце своє сильне і продовжувати якось, витискати звідси переваги. Угу. Я дивлюсь, що стаків дуже багато зробив. Ну так, не дуже багато, але є стаки. Тут тріпл стак команди пітьми, тут дабл стак. На трічці тут тріпл стаки є, Тайга зробив для своєї команди. Бач, команди працюють на це, і це, це насправді вигідно. Огор. Великий молодець. Дуже просто... багато стакають, дуже. Так. І про це говорили це після цих патчів, що стаки в лісі тепер надзвичайно цінні речі. То дивись, умовно, залишити свого керрі на 20 секунд, тому що ти десь за 20 секунд встигнеш це зробити там. Відійти 25 нехай. Він пропустить одну пачку. Так, він пропускає одну пачку, тому що він неможливо там не може підійти і пофармити, але експо він утримує. Не факт, що вони там все задинають, розумієш? Експо він утримує, він в соло експо утримує, без тебе. А цього, знаєш, на хлібника, який просто стоїть і нічого не робить на сапорті. А ти тим часом просто йдеш, стакаєш. І потім йде фармиться. І отримуєш золото і ти, і він. Боксі пішов це все фармити. Я, чесно кажучи, думав, що це, можливо, фускарчик якусь дадуть трішки золота. Хоча як він це буде фармити все? Йому це буде важко фармити. А тут боксі прийшов. Він міг би зафармити. В нього берсерський розблат в трієчку. В нього є Helm of Iron Will, і це легко. Ти бачив, вони тільки що використали дасти, як тут часом немає Рікімару, і поставив Сенду. А тим часом Ханскана на центральній лінії вбили. Просто вбили. Там не до фарми трошки боксі. Ми спостерігали, як приємно підфармлює нейтралів. Опі поставив варт FNG, але вже він пізній цей варт. Дуже пізній, його підоцінімуть. Не щастить. Одразу тут був Сент, все знають. Але три руни. Вони знов не забирають цю руну. Mm-hmm. І вона знов чекає. Прийде якийсь інсанія, такий каже, я знаю. Вони так роблять. Вони залишають її і думають, що я не сходжу. А я сходжу, якби. Іде і забирає. Ну, подивимося, чи цього разу Лінк ти піде. Вони, напевно, навіть не знають, що ту руну не вони забрали. Вони такі, знаєш, дві руни забрали, все, завдання виконано. А там далі.
Третя комуна тренера. Ось. Продовжують тут на топі залишатися. Десята хвилина вже у нас на годиннику. Обидві команди отримали досвід на 10-й хвилині. Ну і на першій позиції Razor. Як би це, можливо, не було дивно. Але Квопа, по суті, йому наступає на 5-й. Гліф застосовують. Alliance не хочуть просто так втрачати вежу. Ніко Бебі сюди підходить, але тут вже також і Інсаня. Fortunate летить в FNG, який Мара стрибає на нього. Смокскрін, Інсаня вже больше, стан підійшов. Інсаня повинен жити, стан в боксі зарядили. І що, просто розходяться. Всі командою тут зібралися, окрім Віверне. Непогано, але тим часом Койква просто собі фармив. Дивись, керрі зразу вертується на одну лінію, тому що вони розуміють, що все було стягнуте сюди і потрібно йти фармити. А фармити де можна? Правильно, там, де нікого нема. Якби очевидно, так? Та-та-та, на центральній лінії. Міка, до речі, зараз може атаку і тебе по ньому протиснути. Тикрос пішов статі Кліфін оф Пейн, дуже боляче, є стан від FNG, чи зможуть її вбити? Ні, шкоди недостатньо. А як так? Здавалося, що... Ну як, просто в них немає. Якби ще було ще якесь продовження, або приголомшення було трішки довше. О, грав, ну, півтори секунди, розумієш? Не вистачило шкоди банально. В неї всього-то 1000 здоров'я, і вона ось так от не змогли її вбити. Віверна поки що нічого не завдає, розумієш? Вона то ультимейт протиснула. Якби там хоча б був кріпак з боку який, щоб вона сплінтерблаз закинула, тоді окей, було б нормально, вистачило б якраз. Але так як кріпака не було, то їй не вистачило. Угу. От і все. Ну нічого, вони спробували, так що Мікі тепер має бути... Має розуміти, що і так бійка може розпочатись. Просто з банального ультимейта по ньому. Я бачу, тут нашого чату просто досі горить. За баунті рунку вчорашню у одного молодого чоловіка. Magical вже сходив. Гарний жарт. Ну це мем буде. Це тепер буде мем. Сходити за руною. Сказати своєму керрі, сходити за руною. З рапіркою. Так. Це цікаво, а запис Steam Speak'у буде? Я хотів би почути, як... Хто це заколив? Хто це заколив? А є гліф, не дають боксі забрати другу вежу, вже на центральній лінії забрав. На топі просто так йому не дають це зробити. Боксі, так боксі зараз помре за це, а ні, то бід є. Там є полспромис, сплітерблаз летить, є тайга, ховає одного з героїв Alliance. І боксі, фінтеркьорс від Хански, хороший. Там шоп, знову ж таки. А тут ця команда, тут треба спорту, потрібно бігти. Ніки вже тут як тут. Хански себе приморожує, Боксі живий, Sonic Wave від Мікі, С4 зараз просто до 50 скільки використовує, але нікого не буває, дабл кіл для Queen of Pain. Хороша бійка. Дуже крута бійка, вони не зреагували, вони не думали, що сюди стягнуться всі. І довго, дуже довго це все відбувалось, не потрібно було так, не знаю, намагатися задефити, так, Койкві, бо... Ой, квадручо розбитий. Але в Ніко Бейбі немає дівчини. Тепе аут? Нічого не зробив. Ну він його не зробив. Якби не хотів. Якби він не старався збити телепорт ножиком своїм неможливим. Queen of Pain. Руна магії для Міки. Чудовий момент. Забирає собі руну магії. Що там ковпа? Він планував блейдмейл купувати? А ні, робить еул. Окей, еул, це теж круто. Лімп першим артефактом на Рейзера робить БКБ. Пам'ятаю одну гру, там теж був Рейзер, який робив першим артефактом БКБ, але він програв. Програв, тому що якби не дуже хороший. Я не скажу, що не дуже хороший артефакт насправді. От першим, якщо першим його збирати. Прийде такий момент, що він стане 5-секундним, і це будуть проблеми. Але можливо, щоб просто не утримувати таку шалену кількість шкоди магічної, тому що там реально магічна шкода, фізики там немає, то вони обрали такий білд. Окей, чекають когось на центральній лінії, Койква підходить, але за ним стоїть Інсанія, у нього немає враду ультимейту. Немає діфузів, можливо через це не хочуть навіть спробувати. Койкві насправді все не так погано, там його команда використовує смоки, правда без нього. От Койкова насправді від Ніко Бебі відстає всього-навсього на 500 золотих монет. І знову руни не контролять Ліквід з поганого. Одну Міки забрав. От. Я так тобі зараз скажу.
Хускар в даний момент сильніший герой, ніж Рікюмар. От в даний ігровий момент з цим арлетом він сильніший, ніж Рікюмар з Діфузом. Тому що він завдає більше шкоди. Так, і летить кур'єр. Дивись. Кур'єр Огр Мага летить. Просто розвідка. Так, розвідка, і його б'ють, звичайно, знають. І тепер підходять сюди, потрібно відходити. Потрібно ліки там підходити. Тут вже заховали Ніко Бебі. Але там Форчененс в бокс залітає. Його підсейвили. Ніко Бебі підійшов. ФНГ всіх підбафав. Порозкидав свій Найт, С4 сюди залітає, Віке, скрімдав, потрібно відходити. Лін відганяє всіх. Койква, звичайно, дуже побитий. Ні-ні-ні, ви не заберете цього Рошана. Койква чекає, розумієш, там все в порядку. Рошан він може, чекає. Він може заходити, тому що в нього є інсанія. І вони не підуть бити Рошана. Угу. Це занадто небезпечно. Якийсь умовний хороший Вінтерскьорс від Ханскіна і все. І все далі стає, далі. Койква заховався. Готові нападати. Хувстоп на FNG, напали. Ніколи не берез, бо метальний пішов. Діксов з трейдс, там піт від боксі. Там тим часом вгризається в Койку. За Койкою! Де інсання? Є фолспромис, і Койква розвертається, каже, я готовий з вами битися. Вгризається в Лімпа, збивають йому телепорт. Койква проти Лімпа, один на один. Хто кого? Мертвий Койква, то тим часом по Ніко Бебі. Сонік Вейв, Тріксов з трейд, пішов, FNG там добили. Кентавр там стоїть, добивають Ніко Бебі. Кентавр досі живий. І що він ще й Ханські набиває? Боксі, блін, каунт звідси робить. А С4 нікуди не втече. Тім Вайп робить команда. Ліквід. Вау! Нікого не втративши. 4700 шкоди завдав Койква цій бійці. Євгене, що не так зробили Alliance? Не зафокусили Оракла. Угу. Просто не зафокусили Оракла, не вистачило. Там був протиснутий стампід і він просто вибіг звідти. От і все. У них немає контролю. У них просто немає контролю. У них герой, який має стан, це один Огр. Все. Інші герої це якось, ну, нема контролю. Потрібно фармити і в гіперлейті Alliance виграє цю гру. Ну, типу, якщо вони дійдуть до лейта, до якоїсь 40-ї хвилини, якщо вони будуть отак мати там перевагу, ну, якщо ліквіди будуть мати перевагу навіть в районі 10 тисяч, то Alliance спокійно можуть забирати цю мапу. Спокійнесенько. Але потрібно фармити. Битись не вийде. Якщо не вбиваєте Оракла, немає сенсу далі бити. Там два сейва, розумієш? Ви нам умовно нападаєте на Оракла, його ховає Shadow Demon, протискається Stompid і до побачення як. Так, ну що? Койква, будучи дуже позаду Рікімару та Лімпа, особливо під час Ленінгстані, зараз уже другий нетворс на карті. Взагалі, Ліквід після цієї бійки захоплюють топ-3 нетворси. Навіть боксі там, ну от, хоча Лімп, в принципі, дуже поруч з ними всіма. А С4 просів уже досить серйозно. І... Ну і у Ніко Бебі потрібно додаткові предмети. Уже діфюжило недостатньо одного. І він хоче її на фастайл, я думаю, і башер йому хотіли. І та й БКБ. Боксі стрибає, С4 збивають йому його. Тімберчейн, С4, ультимейт від Queen of Pain. Тепла намагається зробити Мікке. І С4, і йому це дозволяють. Мікке просто відходить, тому що тут вже і Лінк був. І потрібно було відходити. Ну, а Койква тим часом пушить нижню лінію. Гліфу тут немає, і просто він знищує вежу. Ніко Бебі стоїть поруч і думає, чи варто мені взагалі сюди нападати. За спиною Інсанія, який в будь-який момент дасть фалспромис. Два синтряки, і добре, що Ніко Бебі сюди не поліз. Бо було б хижо йому. Бо була б біда. Ну дивись, Ханскін фармить на свій орчет. Можливо, коли в нього з'явиться 10-й рівень і буде Орчит, він зможе фокусувати свою увагу на якомусь Shadow Demon'і чи на якомусь Ораклові. Тобто буде додатковий цей підсейв, додатковий контроль та й демедж насправді такий достатньо непоганий від супорта. От. І завдяки цьому, можливо, якось будуть грати. Обидві команди отримують досвід на 20-й хвилині. ДД забирає собі С4. І по дві рунки баунті також. Ну так, ну дивися, з'являється БКБ. Уже Queen of Pain не така страшна.
Та й Хускар не страшний зовсім. Хускар ж все тебе не б'є. Ну, типу. Вся сила Хускара це в цих палаючих Хускар. Так. А вона не працює, розумієш? Ну от і все. Тому що це магічна шкода. Койква. Бачить його, стрибає на пінті, Фордженець полетів, Койква, хочуть його вбити, є Фелспромис, Ніко Бебі нападає на Інсані, але Фелспромис уже встиг дати, він по Койкві, правду кажучи, Койква тут фуловий. Фульний, що? Пінка продовжиться, Ліп, Ліпар свій включив, Койква нападає на Ліпа, намагається той втекти, там пішов Холдембрейс, Ніко Бебі тепаут робить під стоп з грімом, Міке добиває Ліпа. Через Sonic Wave, а тут тільки раз 4 ще зловили, Койк показається в нього, черговий лайфбрейк, і це мінус 4, ЕУ піднімають Ханскіна, і він навряд чи Нюко Бебі смог скрін стрибає на Міке, Скрінтер Бласт, добивають його, але там є хувстоп від боксі, і Нюко Бебі, нема віжби, нема десів, нема, нема, всі скінчили, нема. Просто всі скінчило, у Тайгер якби просто немає достика і все, зато є мангусики. Мангуски це теж добре. Ну але все одно, 4 в 2. 4 в 2. Бійка знову на користь Ліквід. Єдиний Ніко Бебі вижив, і то через те, що банально не було дастів в Ліквід. Якщо би були дасти, це був би знову Team Vibe. І Койква, 10, майже 10 тисяч коди. Боксі тримає на піті. Койква також на нього. Лайфдрейн і просто до лайфбрейк. І до побачення. Слухай, цей Хускарчик працює дуже-дуже. І знову ж таки, цього разу вони нападають на Ніко Бебі, але що... Немає ультимейта. Вони знають, що немає ультимейта у Оракла. Можна спробувати. Закінчилося Гідо. Закінчилося Гідо. Якби тут був Ніко Бебі, я думаю, що вони б і вбили б його. Мали б вбивати. Ні, гра крутецька. 7 тисяч, насправді це... Це можна грати. Якщо так задуматись, то... Кори, знову ж таки, кори у ліквідів не дуже. Відверто не дуже. Квопа, як демедж потенціал, мені здається, навіть цінніше, ніж цей Хускар. Типу, якщо заходить на якусь там 40 плюс хвилин, вона завдає зрученькі шкоди не менше, ніж більшість корів. Тому що в неї хороший такий приріст спритності, вона купує всякі орчиди, кіраси і так далі. Вона завдає велику кількість шкоди зрученькі саме. От. Але чи вистачить цього? Ну, типу, Хускар. Квопа проти Рікімару, Рейзура, і в перспективі ще й з'являється там Віверна, яка в демедж виходить. До речі, у Ханскіна є вже Орчид. Орчид є талант, в нього так непогано шкоди. Бачить його, на бокс нападають, що там Ліднико, Бебі стрибає на нього, але чи буде достатньо цього, бачить Фенді, Фенді трошки якусь не в ту сторону пішов, починає залітає, його добивають, з 4, тут вже нападає на Койку, Койква, потрібно підстрахувати, Інсенія в позиції, чекає, Ніко Бебі буде зараз тримати, є, Фолспромис, знову не встигають. Вони запустити там ще й заховали Ніко Бебі. Ліпа вгризається, він під Нікобар намагається відійти. Queen of Pain, десь ультимейт дала, вбивають Ханскіна. Сміка продовжується, хустом черговий в... Залітає в С4, Койква знову ж таки фуловий. Намагаються вбити там Ліпа, піднімають Еуміки, але боксі тут як тут. Double Legend добиває, чергових мінус 4. І єдиний Ніко Бебі, який намагається втікти. Його бачать. Дасти, засвітили, заховали, молодці! І є хувстон, до побачення Ніко Бебі. Мінус 5, Team White. Черговий від Liquid. Просто фантастично. Виконують вони все. Нічого в бійці не зробив Ханскін. Просто нічого. Вони дуже довго шукали цього Оракла, і мені здається, якщо ви хочете проводити бійку, то проводьте її на віжені. От якщо вони проводили цю бійку на вартах своїх якихось, то було б набагато краще. Просто не вистачило віжену, розумієш? І Койква, Інсанія не протиснув би ультимейт. Койква помирає, Інсанія помирає, і все. І все, бійка виграна. 100% виграна. Далі немає чим битись. Вони тримають фокус на Хускарі, ну тому що він перший, так? Вони не можуть знайти цього Оракла і через це програють. Зараз з нього з'явиться якийсь гост і йому буде просто паралельно, що там відбувається. Вежу задинають Койку, повинен задинаєте. Чи ні? Ні, залишає її чомусь, не хоче динаєте. 24 здоров'я, ТП. ТП робить. Та телепортуватися на неї можна, так? Ближче до міда.
вирішує. Ну і що? Рікі Мару знову ж цей. Не ставили обзервер, і інсайнія все бачить. Ну, ментально поставив обзервер, це бачить, там, правда, є синдрячок, яким знімається і обзервер, але вся атака Alliance тут накрилась на нижній лінії. Ось робить телепорт інсайнія на центральній лінії. Ось для чого цю вежу і не динають, так? Телепортик. Телепорт. Знову обходить спину. Ну, Нікобебі. Підгрують на лівбах. Вежу, так. Ага. Заробив 90 золота для кожного з команд. Непогано. І тепер, можливо, варто було б задинаїти її. Але це таке. 10 тисяч лікід попереду. У них знову все чудово. Вони просто чекають Рошана. Хвилина 40 секунд до Рошана. Це досить багато. Так, Спінтер Блаз залітає в койку. Таке, шукають когось, намагаються. Шукають, можливо, Мікі хочуть вбити, але 1700 здоров'я у двох, мені здається, шансів мало. Вбити цю клубу. Так, так. Але під Орч. Дивись, от Ханскін хоче захопити заставу, зараз отримає просто... Орчін хоч накинь. Для чого? А, це такий, можна було насправді, такий байт влаштувати чудовий. На Мікі ти маєш того? Так, типу, ти забайтити Мікі за те, що типу він захопив. А тут ФОП стоїть, він би розумів би це, що ні. Так, на верхній лінії. Койква разом з Тайгою. Будуть його бувати. За ці ліпу потрібно буде БКБ притискати. Так. Ось сюди стриває, ну нічим збивати це БКБ. Ну і подивися, от ми говорили, що з'явилося БКБ в рейзі. Це кожен момент на нижній лінії нападають на Мікі. Сайленс по ньому кинули. Є смокскрін, а він робить просто контратаку. ФНЗ дає стан по Pain of Pain. ФНЗ дуже боляче. Він помре, Боксі стрибає далі за Нікобебі, підсвітив його, бачить. Але Нікобебі занадто швидкий, просто відступає. У Міків є БКБ. 10 секунд. БКБ. І от, пам'ятаєш, ми говорили, о, у Рейзера з'явився Блекінбар, ну це шанс. І що, в нього 10 секунд Блекінбар. Жодної бійки не виграв. Тому що Ханскін нічого не робить. От тобі і пік двох супортів в першій стадії. Просто пік двох супортів. Там відкрились кентавром Shadow Demon'ом, а тут відкрились двома супортами. І що супорт робить людина? Нічого. Ти хоча б один ультимейт бачив хороший? Я не бачив. Койко, стрибає на 4, знову ж таки Сайленс. Еул піднімає себе, збиває все, але отримує фулстоп. І він мертвий. Лютує уже Койко. Зовсім гра не клеїться у Alliance. А X-Alliance їх поки що знищують на цій карті. Боксі знову ж таки побачили, Нікобебі підсвітили, йому дуже боляче. Він досі живий, Трексов за трейд пішов, Боксі біль під... непогано. Під статік лінком то. 95 шкоди викрав лінк. Я здивований, що тут не було Мікі. І певно через це вони такі агресували, вони розуміли, що Queen of Pain немає, вона б відійшла. Тому що вона б закинула ультимейт і помер би тут цей Нікобебі просто з легкістю. Так, дуже багато артефактів. Дуже багато артефактів потрібно Нікобебі, щоб він тут вбивав героїв. Їм потрібно і БКБ, і Нуліфер. І тоді, можливо, щось стане краще. Реперкі дропається команді, але цій команді, мені здається, реперкі не дуже потрібен. Ну чому? До речі, спускачі можуть взяти Вінтерпьорс, непоганий, Санес пішов, там просто Тайга під сейвом, Оракла підняли в Еул, Ніки включає Блекінбар, каже, хлопці, можемо йти воювати, насправді. І тікають всі, але Ліквід вирішили, що окей, не будемо тут розпочинати. 10-секундний Блекінбар, мені здалося, то не попало. Ну, знаєш... Таке, ну, якщо ви нападаєте і не можете вбити його, застосувавши Вінтерпьорс, то так собі. Ну що, там б'ють Рошана. Але можливо це може бути проблемкою для ліквідів, тому що КУП немає БКБ. Але не хочуть, не йдуть навіть. Віддають просто гіду. Готовий відсейвити. У них немає Вінтеркерсу, хоча зараз пішов смок. Зараз пішов смок, Огр. Злитий зараз смок, розумієте, Койква забирає гіду. Бокс стрибає моментально на лімпа.
є орчителі, Блекінбар використовує, хоч пішли тут на початку бебі, напевно, тайку, пішов стан піде, С4 також в тилу, бійка продовжується, Нікобебі, є Сонік Вейм, Нікобебі вбили в момент, Ханскін намагається відступити, тут пила щось пиляє, але чи щось не вийде, Ханскіна, бач, Мікер, прийшов там Гінтерпьорс, там часу на С4 зловили, фулстоп у боксі, ой, поживий, і до побачення, С4, Ханскін зміг врятуватися, я так розумію, зробив тепал, так. Дав Вінтеркьорс в Queen of Pain. Для того, щоб знову зробити. Але це знову мінус 2 кори. Рошан для Ліквід. І ще й сир. Хускарчика, можна його віддати Біки, чи Бокс. Чесний обмін. Я б сказав, не дуже чесний обмін. Максимально нечесний, я б сказав. Ну, все виглядає так, що ця гра вже завершена. Уже вона іде завершена. Так. Складно буде якось підбити, чи що, не знаю. Бахнути вежу, FG, двузіка вежа, но. Не хоче програвати. От вежа видно, що не хоче програвати. Вежа до кінця гейм. Так. Не буде того моменту, не буде того часу для цього Рікімару, розумієш? В нього все погано. За 30 хвилин в нього 190 кріпів, 1 кіл і 4 смерті. Це дуже поганий показник. Дуже. Він не може себе знайти на карті, він не може вже вбити ні Інсанію, ні Тайгу. Тайгу тим більше не може вбити. В нього занадто все круто. Занадто багато сейв. І смотах, гідний. Ну якщо вони вже Огра ось так от вбивають. Що Огр славиться своєю живучістю, то це зовсім. І Т2 на топі падає, Нікобебі стрибає на Інсані. Цані вбити. Хоча зараз бліт Інсані, так, непогано. Але там моментальний байбек, від кінчі байбек, Ханскіна збриває просто Фольква. І вирішують відходити Елайнс. Вирішують відходити Елайнс. Це міг би хороший Кидають Нікобебі, прокляли, Мантастайл і Блінк аут. Блінк страйк він робить, рятується. Ну таке. Байбеки були використані супортами. Ну дивись, ще не кінець. Якщо зараз вийде вбити Інсеніо, а потім якось зафокусити... От якщо зробити фокус на супортах двох, якщо вийде так, що вони підставляться, то далі можна вбивати і інше. У Рейзера є, але варда. Угу. Хускар не буде бити. Дуже довгий час не буде бити. Кентавра, на Кентавра можна, в принципі, навіть не дивитися. Він не те, щоб завдає шкоду, знаєш, якось. Центральна лінія, Елі підняла лімпа, Койква за ним стрибає, аж на хайграунд, отримує стан, Койкві, боляче Койква, знемовлено, є фелс промис, розвертається Койква, починає гамселити, дротики літають, Койкві все байдуже, його підкілість, онскрін, він дуже багато шкоди отримав, скоріше за все це вже... Ні! Вихилив його, боже, як же ж там Інсані його вихилив. Здавалося, його там било 4 герої, вежа, але все одно Койква виживає. Там... Не через його хіл, там через його пасивку. Uh-huh. Ти не, типу, там збільшується дуже сильно хіл, і через це воно так. Ну, власне. Яка ж все ж таки це потужна комбінація? Яка ж все ж таки це потужна комбінація? Оракл і Хускарчик. Просто Оракла потрібно блокувати, от і все. Це команда, яка грає з Ораклом. Їй вдається це. Не заблокували Оракла, не заблокували Shadow Demon. Я ж сказав про цих двох героїв. В першій стадії. Це ті герої, які насправді дуже-дуже сильні. Це не якийсь там паб-гра, де люди не розуміють, що робити. Ці хлопці знають, що робити. І супорти отакого типу, які мають два підсейви. Якщо в їх команди все добре, або вони йдуть на рівні, то вони виграють цю гру, тому що два сейва — це занадто круто. Це занадто, навіть три сейва, можна сказати, тому що Кентавр проти Скайстомпіт, і це теж можна рахувати як сейв. Так, і в смоках йдуть на топ Ліквід, подивимося, чи вони когось тут зловлять. Будуть пробувати, Фортенс вже в койку були. І... Збиваю з нього щось, що могло би бути. В спину заходять, там вбив Нікобебі вежу. С4 бачить боксі, бокс бачить С4, Койква стрибає на С4, дуже йому боляче. Є знемовлення по Хускарчику. Інсанія в позиції, стан отримав.
завершилася дія, і Кіде С4 виживає, пішов стампід, вирішують відходити від привіт. Але Вінтер Віверну таки там добиває Міки, який з Букінбаром і з даблдемеджем. Лімп навіть нічого не може зробити, ловить черговий сайленс, Койква і його доб'є. І тут ще й вбивають Джеріг і Мару. Це GG. Не пишуть, але мені здається, що це вже все. І буде на жаль, і це біль. Так, і буде біль, і будуть крики, якби Queen of Pain в пікові. Крик болю, якби. Крик болю. Кричить. В неї ще й фірі з'явився. Зовсім сумно. От тобі і пік от з цієї віверни в першій стадії. Не знаю. Для чого, коли, нащо. Байбекатись ніхто не збирається. Боксі під Т4 просто стрибає. Два байбеки від корів пішло поступати. Боксі, БКБ, спокстрін, намагається відступити боксі. Чи буде це? Відсання готовий. Пішов. Там стомпід за одну секунду буде. Там є фалспромис, а там просто сир. Там є сир. Просто сир боксі віддають, він фуловий. Фалспромис навіть не використав Оракл. А Елайн застосували два байбеки. 34 на 8, 22 тисячі перевага. У Ліквід по досвіді близько 28 тисяч їхня перевага. Просто неймовірні цифри. 37 хвилина, ну я не знаю, що тут повинно статися, щоб Ліквід хоч якось відігралися. Alliance, перепрошую. Щоб хоч якось відігралися. Вайдес Шако, кому віддадуть його. Віддадуть його Queen of Pain, отак от, плюс 1200 здоров'я. Ні, вона віддає його Ораклу. Оракл, так. Оракл, ну так, звичайно. Йому це дуже круто, тому що здоров'я потрібно. 2500 здоров'я у інсені. 2500. І ще й до нього летить. Чи це не до нього летить? Ні, немає. В нього, до речі, я думаю, в нього він вже собі десь нафармив на Гост. Госта ще нема. Ну нічого, я думаю, 2500 це занадто сильно. Принцес Найф дропнувся. Можливо, Queen of Pain його б забрала. Нападають, вони поставили, Сайленс, але там просто знову ж таки стампіти. Зараз не контратака, нападають Міки, вже тут всіх бачить, Койк пострибає. Ліп, Ліп під Блекінбаром, Фортюнен заряджають Койку, будуть підлечити, Боксі включає Блекінбар, всі стрибають, всі палають, Ультимейт, Тонік Вейв, С4 через кустом добувають. Тільки зараз пішов Вінтеркьорс, але це все пізно, Бокс його перестрибує, добуває Ханскін, С4 викуповується. Два кори команди Alliance ще поки що живі. Тут тим часом піднімають Queen of Pain VU, байбек від Ханскіна, підсейвлює знову ж таки Тайга, всіх і все інсання, і дає фолспромис в Міки. Мінус С4 після байбеку, також помирає Лімп після байбеку. 100 секунд, 70 секунд, два герої на дефі залишилося. Міки знову ж таки фуловий після фолспромису. Що і як тут робить GG після С4, так що вони розуміють, що це кінець. Все ж таки Ліквід виграють, точніше не все ж таки, а чисто прогнозовано, напевно, які виграють.